Команди України та Словаччини планували провести товариську зустріч ще в грудні. Однак реалізувати ці плани вдалося лише зараз. Заїзди проходитимуть одразу в двох містах – 4 червня в Червонограді, а 5 – у Рівному. Гонка проходитиме за сіткою датської ліги спідвею, а також ця сітка використовувалась у свій час, коли проводилися змагання української ліги спідвею. Тому буде тут і тактичний резерв, і джокери, і юніорський заїзд, і різні цікавинки. А вже 25 вересня українці поїдуть на зустріч у Словаччину. До слова, рівненські спідвеїсти нещодавно побували в Австрії, Німеччині та Болгарії, де показали високий результат. А на відкритті сезону у Болгарії рівнянин Віталій Лисак виборов перше місце. Хлопець зізнається, що гонка була нелегкою. Там була така специфічна дорожка. Там якщо старт виграв і тримаєш свою траєкторію біля буровки, практично в другого спортсмена, якщо навіть сильнішого за тебе, шансів не було тебе об'їхати. Окрім того, у Рівному хочуть встановити скульптуру спідвеїсту. Поки вона лише на папері у двох стилях – ретро та сучасному. Остаточний варіант затвердять на голосуванні. Стоятиме цей монумент в районі мототреку. Плануємо там постамент, мотоцикліст. І підсвітка обов'язково, і лавочки поставимо там, щоб могли люди відпочивати. Юлія Корецька, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».